студії Юрій Савчин. Доброго ранку. Сьоме місце з кінця серед областей України посідає Рівненщина за темпами ремонту місцевих доріг. Такі дані оприлюднило Міністерство інфраструктури України станом на 30 вересня. Загалом на ремонт місцевих автошляхів з Державного дорожнього фонду Рівненщина має отримати 282 мільйони гривень. Наразі із зазначеної суми в область надійшло 211 мільйонів, з яких вже освоїли майже половину, зазначив начальник обласного управління дорожнього господарства Віталій Кардаш. З його слів, ці кошти уже заплатили підрядникам, які ремонтували дороги на Рівненщині. Це 96 мільйонів гривень, які станом на 1 жовтня ми заплатили нашим підрядникам. І на сьогоднішній день у нас іде активна фаза по будівництву, по ремонту цих доріг. І ми рухаємося по плану, який ми попередньо намітили собі. Якщо говорити по кількості доріг, то 23 дороги фактично вже знаходяться на завершальному етапі. Тобто наш технічний нагляд перевіряє всі нормативні документи для прийняття цих робіт в експлуатацію. 30 доріг у нас йде на завершальній стадії, 25 доріг у нас знаходиться в активній роботі. Також Віталій Кардаш зазначив, що усі тендерні процедури на ремонти доріг, які відбудуться у цьому році в області, мають закінчитися до кінця тижня. Тризубна монета князя Володимира, печатках періоду УНР, перснях та сережках часів УПА. Інтерпретації герба від Василя Кричевського, Георгія Нарбута, Ніла Хасевича та інших художників. Загалом понад 700 варіантів українського тризуба в альбомі «Наш герб. Українські символи від княжих часів до сьогодення». Книгу, яка отримала цьогоріч гран-прі на Львівському книжковому форумі, презентували в обласному краєзнавчому музеї учора. Її автори – дослідник української геральдики Андрій Гричило та заступник головного редактора видавництва «Родовід» Богдан Завітій. Альбом тиражем 800 примірників вийшов завдяки гранту Українського культурного фонду, а примірники альбому «Наш герб» безкоштовно передали обласному краєзнавчому музею, обласній та Рівненській міській бібліотекам. Моя ділянка – це було впрацювання наукового тексту над цією темою. Ну, також я запропонував досить багато ілюстративного матеріалу. Родзинкою є дві печатки Української Народної Республіки. Це печатки 1918 року, які були розроблені проекти Василем Кричевським. Довший час вважалося, що це тільки були його проекти, оскільки фактично через місяць після того Центральна Рада припинила своє функціонування. Але вони, Богу дякувати, збереглися до наших днів і знаходяться в приватній колекції музею Шереметьєвих. Фактично, друга вперше публікується в нашому виданні. Певно, той такий підсумок саме досліджень по українському гербу тризубу, який доступний зараз широкому колу читачів. І дійсно туди потрапили і експонати з нашої колекції, це і персні, і сережки, ще деякі зображення того ж самого тризуба. І, звичайно, в рік, коли ми святкуємо сторіччя, це, напевно, найбільш такий потужний, вдячний і потрібний проект, який з'явився сьогодні. Збірна Рівненської області посіла перше місце на юніорському чемпіонаті України зі спортивної гімнастики, що завершився у Кропивницькому. Рівнянки випередили збірні Києва та Черкаської області. На ваших екранах відео нагородження, яке нам надала тренерка рівненських спортсменок Олена Сливінська. Чемпіонками в командному заліку стали Тетяна Мокляк, Дарина Прозопас, Даніела Батрона та Анна Фідря. В особистому заліку серед першорозрядниць Даніела Батрона та Анна Фідря посіли перше та друге місця. Серед майстрів спорту Тетяна Мокляк стала чемпіонкою у вільних вправах, а в опорному стрибку вона посіла п'яте місце. Ну і станом на ранок це всі новини. В студії для вас працював Юрій Савчин. Побачимось у наступному випуску.